9 людей травмовано, серед них двоє дітей. Російські війська продовжують обстрілювати Миколаївщину. У Миколаєві діє програма допомоги для відновлення помешкань тих, у кого немає змоги самостійно відремонтувати свій будинок. Загинули на війні. Сьогодні згадуємо імена миколаївців, які загинули, захищаючи країну. Збройні сили Російської Федерації продовжують обстрілювати Миколаївщину. Протягом доби 23 серпня у ніч та зранку 24 серпня під обстріли російських військ потрапили населені пункти Баштанського району. Внаслідок обстрілів є поранені, серед них діти. Про це повідомляє Миколаївська обласна військова адміністрація. Російські війська обстріляли Широківську, Баштанську, Новобузьку та Березнегуватську громади Баштанського району. Зранку 24 серпня російські збройні сили обстріляли місто Новий Бух у Баштанському районі Миколаївщини. У результаті обстрілу поранення отримали щонайменше 9 людей, серед них двоє дітей. За даними обласної військової адміністрації, обстріл розпочався орієнтовно о 4:30. Через обстріл виникла пожежа покрівлі двоповерхового житлового будинку та ще декілька будинків зазнали пошкоджень. На місці працюють служби з ліквідації наслідків обстрілу. Також обстріли були зафіксовані в селі Широке Широківської громади. Внаслідок авіанальоту пошкоджено приватний будинок та сільгоспбудівлі. Також були обстріли Явкинського старостинського округу Баштанської громади. Є пошкоджені будинки, кількість руйнувань уточнюється. Під обстріли потрапило село Висунськ Березнегуватської громади. Внаслідок обстрілу зруйновано та виникла пожежа двох двоповерхових житлових будинків. На цих територіях загиблих та поранених немає. У Вознесенському та Первомайському районах день та ніч минули спокійно. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Небесна блакить та стигла пшениця, рідного прапору два кольори, а наш герб дорогий золотиться. Це наш тризуб навіки святий. Слава Україні! Це святий день. Незалежність, воля, свобода українського народу – це дуже вікопомна подія багаторічної боротьби усіх борців за незалежну Україну. Ну, маршрут традиційний, ми не будемо зраджувати, навіть якби сюди ніхто не прийшов, а прийшов би я один, я однаково пройшов би тим традиційним маршрутом, яким я ходив 30 років. Це пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченко, пам'ятник В'ячеславу Чорноволу. І традиційно ми ходили до пам'ятника Миколі Аркасу, сьогодні ми дійдемо до пам'ятника Святому Миколаю. Зрозуміло, війна не могла завадити для того, щоб палкіші прихильники незалежності прийшли і вшанували цей визначний день в історії України, День незалежності України. Протягом доби 23 серпня та вранці 24 серпня на Миколаївщині виникли 9 пожеж. 3 з них сталися внаслідок обстрілів російськими військами. Про це повідомляє Головне управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області. За інформацією надзвичайників, 24 серпня через влучання російських боєприпасів та їх уламків виникли 3 пожежі житлових будинків на території Баштанського району. 2 в селищі Березнегувате та 1 в місті Новий Бух. Усі 3 пожежі ліквідували. Решта пожеж не пов'язані з бойовими діями. Втрати російських військ станом на 24 серпня. Особовий склад – близько 45 700 осіб. Танки – 1924 одиниці. Бойові броньовані машини – 4243 одиниці. 1036 артилерійських систем, 266 реактивних систем залпового вогню, 147 засобів протиповітряної оборони, 234 літаки, 819 безпілотних літальних апаратів, 199 гелікоптерів, автомобільна техніка та автоцистерни – 3160 одиниць, спеціальна техніка – 99 одиниць, 15 кораблів та катерів. Збито 196 крилатих ракет. Слава ЗСУ!
Питання у часі і у ціні, яку ще доведеться заплатити нашому народові, але Україна перемогла. У цьому сьогодні, як і півроку тому, впевнена докторка політичних наук, керівниця навчально-наукового центру дослідження гібридних загроз національній безпеці на півдні України Наталія Ніколаєнко. Але говорить про те, що змінилося. Зокрема, за час повномасштабної війни на 30% зросла частка наших співгромадян, які проти будь-яких домовленостей з агресором. Сьогодні цей показник складає майже 90% українців. Такий складний виклик, який ми отримали 24 лютого, ну, якщо ми його не пройдемо, оці всі перипетії, якщо ми не пройдемо через біль, через втрати української держави, її просто не буде. Розумієте, до 24 лютого, ну, я в цьому переконана, були певні ілюзії і політичного класу, і в пересічного українця, що в принципі, ну, із російською державою можна там домовитися, да? Ну, ось поки що такий от був, стала така була позиція, там Донбас і Луганська область поки що не зрозумілий статус, можливо, буде він в статусі автономії там і так далі. Крим зрозуміло, взагалі це недоторканність була, така священна корова російської держави. То сьогодні позиції змінилися українського суспільства в сторону того, що ми ні однієї гілочки, скажімо так, ні однієї там, ну, ні одного деревця на своїй землі ми не віддамо, в тому числі в Криму, в тому числі в Луганській області, в тому числі в Донецькій області. Що ще змінилося? Змінилося взагалі відношення світу до цієї війни. Ну, по-перше, війну почали називати війною. Хоча є там деякі публікації, особливо там от Німеччина, Франція, коли говорять про військовий конфлікт і так далі, змінилася. Змінилася сама підтримка. Але знову-таки вона змінилася завдяки позиції простих пересічних українців. А скажіть мені, будь ласка, ви живете де? Ви живете от в цьому домі, так? Так, видите, от окна нету. Внаслідок чергового обстрілу міста російськими військами помешкання Наталії зруйновано. У будівлі винесло вікна та двері, обвалилась частина даху. Це було 4 ранку, я встала, пішла на кухню і тут прилетіло, тут на вулиці, на проїжджій часті бахнуло. От. Це винесло забор. Калітку, все рознесло, нічого не було взагалі. Це вже сусіди ставили. Потім я було ще темно, 4 утра. Я нічого не поняла спочатку. Потім вже як розвиднилося, побачила, що криші нема, шиферу нема, вікна нема. Жінка зверталася за допомогою до місцевої влади. Адміністрація не дала плівку. У зв'язку з погодніми умовами дах у будинку почав протікати та руйнуватись. Волонтери Червоного Хреста взялись відновлювати покрівлю. Нема до кого звертатися, бо я вже зверталася до властей, що дали плівку тільки, що вона ж нічого не дає. Шифера нема в місті, не знаю, що робити. Я розумію, що від того дах не буде кращий, але чи можемо, ми намагаємось допомагати. Пошкоджений будинок Марії. Для ремонту жінці необхідні матеріали. Грошей на них немає. Сподівається отримати допомогу від Червоного Хреста. Зараз вони ходять по будинкам і запитують, у кого які пошкодження, але, наприклад, я не можу подивитися, що там у нас покрівлею, тому що дуже високо. Я, на жаль, не можу туди полізти, але так, як у всіх сусідів, у нас от шифер, ви, якщо бачите, теж пошкоджений дуже, то я думаю, що нам потрібен буде і презент, і пліпа для того, щоб зробити тут лак. Позаду мене знаходяться два доми, які безпосередньо були там, ну, на відстані, може, метрів 20 від епіцентру перельоту двох ракет. Звісно, там зривала дахи, звісно, там порубувала вікна. І, ну, наше завдання в тому, аби допомогти, аби надати відповідні матеріали там тим, хто не може, не має можливості власноруч відновити власну оселю. Товариство Червоного Хреста запустило проєкт для допомоги жителям у відновленні приватних будинків, пошкоджених внаслідок обстрілів. Волонтери допомагатимуть із необхідними матеріалами. Спеціальна бригада ремонтуватиме покрівлю, вікна та двері. Це в Миколаєві постійно йдуть обстріли, частина з ракети інших
боєприпасів, воно, на жаль, прилітає до об'єктів цивільної інфраструктури, ну, до жилих будинків. Люди страждають. А Червоний Хрест вже розпочав програму інженерної допомоги, і вона полягає в тому, що ми створили певну невеличку допоки, але і вона буде збільшена, бригаду, яка допомагає приватним власникам різним, тобто це і про будинки, і про квартири, настільки, наскільки це можливо, відновлювати їх будинки після таких обстрілів. Одразу ж після обстрілів волонтери ходять по будинках та запитують, кому необхідна допомога, видають людям плівку та плити, допомагають усім миколаївцям безкоштовно. Хто не може самостійно відремонтувати власну оселю, розповідає Аркадій Дабегян. Єлизавета Кротик, єдині новини на Суспільному, Миколаїв. Сергій Гусіді. Цього позитивного в усіх сенсах чоловіка добре знали у Миколаєві. Активний, мав безмежну жагу до життя. Працював вчителем фізичного виховання та викладав предмет захист вітчизни. У 2014-2015 році брав участь в обороні Донецького аеропорту. Після демобілізації повернувся до вчителювання. Я не можу. Якщо ти вже є вчитель, якщо ти є військовий, то ти повинен захищати і особистим прикладом подавати, ну, своє, що ось я вчу, але особистий приклад я і захищаю. Сергій вчив дітей витривалості і мужності, організовував заходи патріотичного виховання. Один з них – гра «Сокіл Джура». Юні патріоти удосконалювали свої знання та вміння з медицини, стрільби тощо. У вільний від тренувань час діти відпочивали зі своїм тренером. Ні, каремат мій не трогать, поняла? Помідору їж. Ну, ладно, колбаси дам. Колбаси дам. Ага, сидіть. Рука, сидіть. Криля в сторони. Ця людина дуже багато чому мене навчила стріляти, правильно контролювати емоції, тому що він завжди був усміхнений. Він, я схожий характером з ним дуже, я також люблю посміхатися. Ми з ним часто знаходили спільну мову, я завжди його називав братом. Я його дуже сильно любив. Окрім вчителювання, Сергій був громадським діячем. Друзі та побратими називали його людиною-посмішкою. Сергій, він був найунікальніший в нашій, принаймні, тусовці. Він, мабуть, був, мабуть, самий світлий, самий радісний, самий добрий і самий, ну, він був як центр нас всіх. Таке, він був, якщо можна сказати, що я був в нашій тусовці мозгом, то він був точно серцем. 24 лютого, з початком повномасштабної агресії Росії проти України, Сергій повернувся до Збройних сил України. Служив командиром взводу гранатометників 90 окремого аеромобільного батальйону. 16 травня поблизу Вугледара Донецької області від осколкового поранення Сергій Гусіді загинув. Ми спілкувалися з ним буквально за декілька годин до смерті. Саме в той день ми зібрали і придбали машину, підготували і передали його там з усім необхідним для його підрозділу. Ми передали машину і буквально через декілька годин він загинув. Миколаївський кіборг Сергій Гусіді вижив у найпекельніших боях за Донецький аеропорт у 2014 році. Втім, загинув, захищаючи Україну у 2022-му. Це була неймовірна людина. Ну, я впевнений, що він є, просто він в іншому стані. Я впевнений, що він би дуже хотів нас бачити успішними в нашій перемозі і посміхаючимися в нашій перемозі. Ніна Булах. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв. У Сполучених Штатах Америки тривають спортивні змагання серед ветеранів бойових дій Warrior Games – ігри воїнів. До цьогорічних ігор готувався і миколаївський військовослужбовець, ветеран антитерористичної операції Дмитро Олійник. Втім, завадила повномасштабна війна. Представники української збірної запросили на цьогорічні змагання сім'ю Дмитра Олійника, дружину Наталю із донькою Мією. Warrior Games були дуже важливі для мого чоловіка. Він щільно готувався до них, і це було для нас, для нашої сім'ї, це було дуже важливе. Дмитро Олійник – ветеран російсько-української війни. У 2014 році у складі 79-ї бригади брав участь в антитерористичній операції. Того ж року на висоті «Браво» був важко поранений. Потім лікування, реабілітація.
У 2017 році почав займатися спортом та долучатись до розвитку ветеранського спорту на Миколаївщині. Спорт займав значну частину його життя. Про це журналістам Суспільного чоловік розповідав після того, як завоював бронзу та срібло на змаганнях Warrior Games у 2021 році. Тренуйся, все добре. І коли ти показуєш результати, він краще, ніж був минулий раз, то... Ну, класно. І хочеться далі. І розумієш, що можна ще покращити. Дмитра як завзятого до тренувань та самовідданого спортсмена згадує його тренерка Олена Буряк. Дімка завжди вчився сам і навчав інших. Рятував, допомагав, надихав. Він постійно щось вигадував. Розіграші, рецепти, відпочинок. Він знайшов мене і вигадав, що саме я буду його тренером. Наша плідна праця переросла в дружбу, і ми навіть стали кумами. Одного разу Дмитро поставив собі за мету виграти Invictus Games, говорить Олена Буряк. Я завжди пам'ятатиму його щасливі очі, коли він раз за разом покращував свої спортивні результати після виснажливих самовідданих тренувань. Діма настільки завзято і наполегливо працював над собою, що міг би мати ще гарну в'язанку медалей у ветеранському спорті. Але війна внесла свої корективи. Не можу сказати, що Діма був. Діма є і завжди буде в наших серцях. За фахом Дмитро був реабілітологом та допомагав ветеранам, які були поранені, мотивував інших та сам був вмотивованим, говорить Наталія Олійник. Він був поранений і він теж надихався цим спортом. І це було дуже круто для нього завойовувати медалі і досягати якихось місць, висот. І робота над собою – це дуже крута робота над собою. Я покращую результат, і я знаю, що він на слідуючий рік я там в призерах 99%. Наталя говорить, чоловік завжди посміхався та всюди міг знайти нових друзів. Весільну подорож згадує як неймовірну пригоду. Ми просто поїхали, просто зібралися і поїхали в Генічеське. Просто поїхали, тому що ми знали, що там є спот, де є круті люди, які займаються кайтсерфінгом. І ми туди приїхали просто так. Ми взяли з собою пару пляшок напоїв і трішечки їжі. І приїхали на декілька днів. Коли почалась повномасштабна війна, сумнівів не було. Дмитро захищатиме Миколаїв та Україну, говорить Наталя. І я знала, що це рішення не обговорюється. Я його підтримала. Ми тихенько з мені зібралися, сіли і поїхали. Дімка залишився. Для мене він реально герой, тому що він не склав руки і почав щось робити. Дмитро Олійник із позивним «Сокол» був бійцем територіальної оборони. Брав участь у захисті Миколаєва в найгарячіших моментах, розповів товариш бійця Ілля Зелінський. Загинув Дмитро 29 березня внаслідок влучання ворожої ракети у будівлю Миколаївської облради. Він мріяв розвивати ветеранський спорт на Миколаївщині. Та це обіцяють зробити побратими в пам'ять про «Сокола». Він хотів завжди своїм прикладом нести світ, завжди своїм прикладом показувати, що все можливо і важливо тільки не зупинятись. З ним було багато спільних проєктів. На жаль, війна не дала нам їх втілити, але я перед ним тепер стримаю це слово, і ми зробимо і центр реабілітації для адаптивних спортсменів, ветеранів. Тільки закінчимо з цією наволочою, яка його вбила. Валентина Гурова. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв.